розвідка Служби безпеки викрила чиновника на Черкащині, який закликав допомагати окупаційним угрупованням РФ у захопленні регіону. Також він виправдовував ракетні удари по українських містах та вбивства цивільних громадян. При цьому зловмисник заперечував причетність загарбників до їхніх військових злочинів у Бучі. За даними слідства, поплічником ворога виявився співробітник одного із місцевих органів влади, який має відношення до обліку осіб призовного віку. Він виправдовував ракетні удари по українських містах та вбивства цивільних громадян. Також відкрито підтримував політику агресора та планував сприяти ворогу у війні проти нашої держави у разі захоплення регіону. Свої деструктивні тези наполегливо поширював серед власного оточення та колег по роботі. Все нормально у тебе там? Да, народ говорит, за с кем-то, что кого-то что-то говорит. Буча, сволочи, всех расстрелять, всех повесить за яйца. Когда Путин сдохнет, бля, когда это самое, когда он, ой, бля, это пиздец. Пытаться что-то кому-то объяснить. Не надо, мы же договорились, что ты молчишь. Но люди тоже такие тупые. А я же не буду показывать, чтобы не сказать, что я сепаратистки эти смотрю. Да не надо, не надо, не надо. Слышишь, мы садимся, как это, первый тост за победу. И я всегда вставляю, за нашу победу. И тут правильно. И тут отдельных бандеровцев так коробит, так тихо, коробит. Тихо, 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 тихо. У нас деньги, где фашисты. У нас нет ни одного бандера, ни одного фашиста. Чтобы они были тихо, чтобы всех россиян разорвало. Чтобы они там и падали. Понимаешь, и смотрят на меня, на реакцию. Понимаешь? Но они знают, что дочка в России не будет. Но они тебя забудут. Еще во Львове похоронили очередного бандеровца, перехоронили. Почетный караул в фашистской форме, стреляют, и эти все это рассказывают. Не рассчитывайте, сиди дома. Может, так, до конца года тяну, и не посмотрим. Наши придут, не надо будет увольняться. Либо, если бандеровцы, то тем более не будут увольняться, потому что... Ну, наши, если придут, то такое. Да, сразу начнут. Давай сотрудничать, иди работать. Ты знаешь, Лава, как они лояльны, ясно делаешь. Під час обшуку за сприяння керівництва установи, де працював фігурант, правоохоронці виявили у зловмисника мобільні телефони, комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили йому про підозру за частиною 1 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Наразі судом зловмиснику обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Наразі триває досудове розслідування для встановлення всіх обставин злочинної діяльності проти державної безпеки України. Заходи з викриття правопорушення проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури.